Британські розробники пропонують новий метод утилізації пластику. Це пристрій, здатний перетворювати на цінну сировину навіть ті відходи, які раніше не переробляли. Як працює дивовинахід? Далі в сюжеті. Засилю пластикового сміття на планеті може зарадити метод термічного розщеплення, запевняють британські інженери. Принцип роботи їхнього винаходу полягає в тому, що пластик під час нагрівання розкладається і завдяки особливій системі сепарації перетворюється на корисні у промисловості речовини. Пластик, як правило, є довгим вуглеводневим ланцюгом, тому ми використовуємо теплову енергію, щоб розбити його на дрібні фракції. На виході нам вдається конденсувати його у воскову та олійну частини. Далі їх можна використати як сировину для виготовлення нового пластику та палива. Один такий апарат доволі компактний, але потужний. За рік він здатен переробити 7 тисяч тонн пластикових відходів. Наша установка – це 6 вантажних контейнерів, які закріплюються і з'єднуються між собою. Зібрати і запустити її можна за 4 дні. Це не просто пристрій для переробки, це частина автономного промислового обладнання. Проблема забруднення пластиковими відходами – один з найбільших екологічних викликів для планети. За прогнозами вчених, якщо людство не схаменеться, то до 2050 року в Світовому океані буде більше пластику, ніж риби. Досі у світі на повторну переробку йшло менш ніж 10% вживаних речей з пластмаси. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».